Всім привіт! Поділюсь зараз з вами великим секретом. Ніхто цього не робив, у мене є можливість, то я вам покажу. Всі знають, що в радіометрі Прип'ять РКС-2003 в ньому міститься багато паладію, платини, золота, срібла. Причому золото навіть пластинки проби 3/9. І їх тому здають на металолом, розбирають, викушують все. І часто так буває, що попадається прилад людині, і там викушені всі КМ-конденсатори, їх на паладі здали. І іноді навіть випаяні мікросхеми з золотом, транзистор з золотом, і кнопки так, також. От. Ну, екрани забирають також там по золоту на ножках. Так от, зараз покажу вам маркировки, номінали, всі надписи, позначки на всіх КМ-конденсаторах. І на мікросхемах, на транзисторах, щоб коли вам попаде в руки прилад, який мародер, все, вандали повикушували, щоб ви могли його відремонтувати. Хорошій якості, спеціально знімаю в 4К, у макрозйомці вам все покажу. Ось так виглядає плата. От в справному стані ціла. Можливо, покажу ще, куди йдуть які проводки, щоб на випадок ремонту ви могли відремонтувати. Значить, плюс-мінус. Плюс, я вже говорив, він знизу біля кнопки включення. А біля екрану вверху мінус. Так, здається, тут позначок немає. Але я вам кажу, я вже знімав друге відео, ніби я не помилився, саме так ніби виходить. Зараз це ще підтверджую, щоб дуже точна інформація була. Так, дивіться, от в мене є абсолютно новий прилад. Ідеальний, працюючих під заводською пломбою. Зараз покажу вам. От заводська пломба, видно, є вона. І дивіться, знімаємо. Ось це низ приладу, де зарядка підключається і живлення плюс-мінус. А це верх, там де екран. То вверху мінус катод. А внизу, як бачите, плюс анод. От, на лічильниках написано. Тобто запам'ятайте, катод мінус завжди біля екрану, а плюс анод біля роз'єму живлення. Це якщо лічильники вам потрібно вставити, бо всередині надписів немає, і це велика проблема дійсно. Далі, давайте покажу, куди йдуть які проводки. Щоб ви не путались. Так, ось це іде від кнопки ось цієї включення звуку і вимкнення звуку. Це зі сторони екрану, зверху. Тут мінус, от сюди припаюється. І йде до цієї кнопки, до крайнього контакту. Від нього ще відходить один провод, пішов туди. Від середнього також відходить один провод, пішов сюди в цей жмут. І все. Це ось ця кнопка включити-виключити звук. Далі, оця кнопка має два положення. Бачите, я нажимаю, цього мало хто знає. От раз нажимаю, був щелчок. І другий раз сильніше ще давлю, другий щелчок. І назад. От я нажав раз, нажав сильніше, другий. Відпускаю ще. Тобто два клацання. Але по факту треба нажимати до самого кінця. Тоді показується на екрані, скільки вольт на кроні зараз. Ось так виглядає ця кнопка. Складається
складається вона з двох частин, як бачите, одна і друга. От по черзі одна нажимається, потім інша. Проводів багато тут. Ну, давайте так. От дивіться, я зі всіх сторін покажу. Я вже почну зближувати. Зроблю оптичне збільшення в 4 рази. І вам все чудово буде видно. Отак. Кнопка ця виглядає. От всі піни. 1, 2, 3 пронумеровано. Відходи від першого 2 тільки провода, а від іншого 3. Ну от. Самі бачите. Далі. Зі зворотньої сторони у нас тут зарядка 5 вольт, від неї відходять один провод. Ну, давайте я її дістану, щоб ви бачили нормально. От. От дістав, от така зарядка, отак вставляється воно. І от, запам'ятовуйте, от. Так, і як бачите, отут оця пружинка замикає той контакт. Вона може замикатися, може не замикатися. Така поломка буває. До неї припаяний провод, і він пішов отуди на плату. Від оцього контакту лівого провод припаяний йде на кнопку включення живлення на крайній контакт. От ця кнопка. От воно. Написано питання в кол. І від неї ще середній контакт виходить, і він йде на плату. От. Ось цей крайній йде от сюди. На лівий ось цей. Так, далі. Два провода припаяно до ось цього контакту всередині, як бачите, вільного. Зразу два провода припаяні, і вони йдуть. Один йде на плату, а інший йде в відсік до крони. От він пішов в відсік до крони. Один з них. Який саме, зараз я це скажу, чи плюс, чи мінус, ми заглянемо в роз'єм крони. От він. Це пішов на мінус. Мінус. На мінус, на ось цей. Це мінус. Тобто від з роз'єму зарядки 5 вольт, тут де відходить два проводки разом спаяних, бачите, один йде на плату, інший йде на мінус. Роз'єм крони. Добре. От він пішов. А плюс з роз'єму крони зараз покажу, куди йде. Так. А плюс. Плюс от сюди підключається. От припаяний зверху. До цього контакту зовнішньої пружинки цієї. Це плюс припаяний. От він. Де йде і заходить ось туди. Роз'єм з кроною. От на ньому вузлик хтось зав'язав. І от він до ось цього під'єднаний. Це плюс. Все показав, як тут вам все припаяти, якщо пообривали проводи. Далі.
Далі, далі, далі. Далі. Плюс. Плюс, от він. Два контакти. Ось так разом. Одного лічильника і другий плюс спаяний. І цей провід йде на плату. От він. Такий змотці. Він пішов на плату. Зараз скажу, куди саме покажу. Так, так просто не вийде, ну, з нього виходять три проводи. Так, покажу, ось цей куди йде, точно я вже перевірив. Так, від кнопки живлення, от, з середини середнього контакту виходить провод, і він на платі припаюється, це кнопка живлення у нас. А ні, це... Так, це кнопка живлення. І він припаюється на платі от сюди, біля трансформатора. Ось цей провод я зараз тримаю його. От припаяний до цього піна. Буду викруткою показувати. От. До ось цього. Зразу наступний після оцього діода от іде отакий пін. От він з другої сторони ось тут. І від нього йде дорожка отуди. Далі. Ось цих два проводки. Один з них мінус. Ой, плюс від лічильника. Від лічильника іде плюс. А інший провод ще звідкись іде. Вони припаюються ось тут. Один от до цих діодів разом спаяний. От з другої сторони спайка три контакти. І другий провід от сюди припаяний. До резистора з однієї сторони. Ось тут знаходиться контакт. От він. Так, це показав. Далі жмут цих проводків. Один провод припаяний отуди. Біля транзистора. От тут є контакт. Сюди припаяний. Далі два проводки припаяні ось тут. Один до ось цього крайнього, а один до ось цього. Далі. Далі. От, припаяний проводок. Якщо у вас один якийсь обірвався, то ви, подивившись моє відео, будете знати, звідки він обірвався. Тут отвір в платі. От. Ось тут припаяний один. Далі один ось тут. От, бачите, біля цього резистора от справа. І один ось тут. От. Далі верхній самий провод припаяний ось до цього піна. Він під екраном там не видно. От. До цього. Ну і тепер давайте всі проводки я вам показав.
Тепер давайте, можливо, в мене вдасться. Я хочу. Так, і покажу номінали всіх М-конденсаторів. Яких, скоріше всього, не буде в вашому приладі, бо їх повикушують. От, перша КМ-ка, далі дивіться, номінал. Другої. Певно, спалах вимкну. От номінал другої, номінал третьої, номінал наступної, далі зеленого тут прилипло, так, прилипло, відривати не можна, бо я її зламаю. Я покажу на іншому дозиметрі номінал цієї. Зараз. От. Тут не прилипло. От номінал. Дивимось, що там у нас. От такий. От ще на іншому покажу. Номінал. От такий. Так. Далі продовжуємо. От. Рижий. Оранжевий. Проводи заберу. Вам не заважає. Отак сігну, от, щоб ми бачили. Замість оцих червоних, може також їх не буде, а на них немає надписів. Чи є? От є такі. Далі. Ось цей маленький з краю. От маркіровка. Далі от цей. Так. І ще там всередині є. Ну, давайте мікросхеми зразу покажу. От. Маркіровка великої. Ось цієї. Маленької. От. Ось цієї. Оцей транзистор не можна дістати, приклеєно, напевно. Так. І під. Так, от ще один. І покажу на іншому приладі. Тут є відпаяний якраз зумер. І я можу дістати, його відігнути і показати, що під ним. Під ним також ховається те, що викушують. Так, мікросхема ось така. КТ-630Б-В7. Далі ось там транзистор. От його назву показує ВМ-302КП. От і КМ-ка є, треба вигнати її, щоб побачити маркіровку. От показую вам, секретна інформація, тут схована ця КМ-ка. Її також викусять, а ви номінал не будете знати. От я вам показав. Так,
І транзисторові мікросхеми позолочені. От, КТ 630B. Показав. Далі ще стоїть отакий транзистор тут. От, назва. Так. І отут отака. І це навіть не КМК, але хай буде, будете знати. Так, ну, пробігся, вам показав. Давайте ще тут пробіжу, ще раз покажу. Це вже друга плата іншого приладу. Ні, це КМК, от також. Можете порівняти з тим. З ромбиком, бачите. Це воно зелено. Потім чи відігнається. О, відігнається транзистор. Я зможу показати вам його маркировку. От який тут стоїть. Будете знати. І флажки червоні. Також вам покажу. І з цієї сторони також є завжди одна КМ-ка, от і маркировка, це зі сторони екрану, от. Давайте на інших платах покажу, як воно виглядає. Вони бувають, от на цій платі зелена, наприклад, от маркировка. На цій платі також зелена. Ось така. А на цій платі і на цій зелена. Одна тільки рижа була. От. Ну, в принципі, я вам показав реально усе на робочих приладах. Всі ці прилади дані справні, працюють супер. Напевно, я ще от що зроблю. Я зараз кусачками розкушу ці всі проводки, але вони клеєм пропітані, не проводки, а нитка, якою зв'язані проводки, і покажу, звідки, куди йдуть, іде кожен проводок. Це буде всім дуже-дуже надзвичайно корисна інформація. Такого ніде ви не знайдете в інтернеті ніколи. От, вживу, щоб подивитися. Схеми читати можуть мало людей. Легко помилитися. Так ви подивитесь моє відео. І 100% будете знати, як що йде. Так, так, обкусувати проводки буду
на ось червоний полярон. От вам. Поки можете подивитися, як я це роблю. Кусачки найкращі для на ринку. Спеціально дивні. Ось такі вони. Дешеві, десь там $4 коштують. Так, потрібно розкусити нитки. І не пошкодити. Так, це буде, напевно, надовго, бо дуже вони сплетені прямо сильно. На цій дуже тоненькі. Буду розкушувати на інший. Візьмемо ось цю. Так. Цікаво, от що, що на оцій Прип'яті от з'єднали оці піни чомусь. Ага. Дивіться, що цікаво, я тут побачив. От є дві Прип'яті. Тут прорізав хтось в платі. Дивіться. Тут от прорізане. Це для болта, щоб закручувати, а тут прорізали не з тієї сторони, перерізали дорожку. Це капець. Реально. І потім вони зрозуміли, що вони накосячили, бо тут от дорожка йде, бачите. Вони мали тут отвір для болта прорізати, а вони тут прорізали. Вони потім припаяли цю дорожку проводом і прорізали тут. А? І ще один провод кинули сюди, бо теж десь накосячили, щось порвалось, десь в них дорожка, щось було. А, з цієї сторони також перерізали ще оцю дорожку, от. І вони кинули отак кабель, тому перевіряйте ще як дорожки йдуть. Це вже хтось ремонтував, чи може на заводі, отак вони на... Косячили, затупили, отак, різанули аж дві дорожки. Це на заводі, бо керамки на місці, напевно, я думаю, на заводі. А це заводський варіант, ось так виглядає. Ось так ідуть дорожки. Давайте вам макрозйомці так покажу, щоб ви знали, де всі дорожки. Зрівняєте з моїм відео, якщо у вас десь якась обірвана, будете знати. Це зараз прилад у мене робочий. От, в заводському стані дорожки ось так мають йти. От. Так. Ось тут реально легше мені буде обкусити всі чорні нитки ось ці. Бо вони грубші. Тому на цьому приладі я вам покажу кожен проводок. Куди він повісти в оригіналі. Можете не дякувати. Хто вам ще покаже таку інформацію безкоштовно. Так. Можете дивитися, як і
Тому не цікаво перемотайте. Все. Ну давайте покажу. Вот я повністю так якість зроблю 1x. Все в максимальній якості для вас. Так. Цей привод був під пломбою. Добре. Куди йдуть які проводки, щоб ви знали. Їх тут, як бачите, багато цих макаронів. Зараз я вам все покажу. От від крони йде плюс-мінус. Давайте позначимо. Деякий. Так, це в нас справа мінус, зліва плюс. Так. Значить, звідси. А тут позначили неправильно, навпаки. Бачите, позначили плюс. Стоп, давайте перевіримо. На кроні плюс. Ось такий. Він входить в цей, а це мінус. От, мама мінус, папа плюс. Давайте підключимо зараз прилад. Так, щоб нічого тут не закоротити, заберу металеве. Зараз ми підключимо. Ну от, так і підключається. Мінус сюди. От. А вони написали тут плюс. Тобто на оце не орієнтуйтесь. Бачиш, вони помиляються, або хтось перепаював ці проводки. Плюс, насправді, тут мінус. Давайте подивимось на плату. Що там на екрані? Треба плівку полірити цілому. Раз. О, показує. Цифри є, привод робочий, все. Ось так. Все супер, бачите, працює. Від перепулісовки нічого не буде, там є захист. Бачите, от я доторкаюсь, нічого не відбувається. Включаю правильно, прилад зразу вмикається, працює. Все. Навіть без лічильника фон показує, ну це ці сміття інформаційно там накопичилось. От, все супер, добре. Значить, я вам доказав, що помилялись і на заводі позначки, або це хтось сам собі позначив. От плюс, це неправильно. Насправді, тут мінус. Ось цей такий сплошний. А це плюс. Бо на кроні плюс маленький папа, а мінус мама на кроні завжди. От. Тут навпаки. Добре. Ми знали, це мінус. Дивимося,
який проводок від нього йде від мінуса, оцей. Оцей йде від мінуса, я його тримаю зараз і знайдемо його зараз тут. От він. От він. Це мінус у мене в руці. Дивимось, куди пішов мінус. Мінус пішов припаяний до роз'єму. Збільшував 3,9 рази. До роз'єму 5 вольт живлення від блоку. Мінус припаяний до крайнього контакта, який всередині вільний. Ось цього вверху. От він, я його тримаю. І до цього контакту припаяний ще якийсь провод. От. Тобто запам'ятали. От до цього контакту верхнього, який всередині. Спалах ключу. От. Це мінус. Добре. Запам'ятали. Припаяний отуди. Далі. А плюс. От він виходить плюс. Від крони припаяний до верхньої цієї пластинки. Сюди. От. Пружинка, яка всередині примикається до того другого контакту. Сюди йде плюс. Все зрозуміло. Все вам показав. Так. Я ще буду показувати зараз. Так, добре. Плюс-мінус розібрались. Після цього, від цього роз'єму ще відходить кабель, в якому схований резистор всередині. Отут я показував. Оцей контакт, який всередині прижимається до цієї пружинки. Цей контакт виходить, іде до резистора і далі приходить до кнопки включення живлення до її крайнього положення. Ось такого. Так воно виглядає. До крайнього звідси, з цієї сторони. От, резистор, номінал резистору всередині, я розрізав цей кембрик, щоб вам спеціально показати. Він буває от в одній Прип'яті згорів. Бачите, отакий пожежа сталася. Зараз його номінал вам покажу. Я його розрізав в інший. І от як виглядає в кембрику цей резистор. Не всі знають, що він там є. Ось так він виглядає. Будете знати, 6 мм його довжина. По довжині можна дізнатися номінал. От на ньому надписи отакі. На ньому написано так. S3 3C 10R англійська і ще щось там не зрозуміло, типу 13 і крапка жирна, чи 18 і крапка, ні, 13 більше похоже. Ось такий резистор. Добре, продовжуємо. Кожен проводок вам розбирати. Тут резистор стоїть, сюди йде. Далі ось цей провод, який другий припаяний до того контакту, пішов десь туди далі на плату. Ну давайте зразу покажу, куди він йде. От, припаяний до цього контакту внутрішнього, який вільний там. От, ще один провод, йде. Він і на плату він йде, от сюди. От сюди. От він припаяний до оцих двох діодів, як бачите.
родять води, хоча бувають конденсатори такі. Так, от сюди він припаяний. Посередині до цього піну. З цієї сторони от вони спаяні. Все, показав. Далі. Далі, далі. Так, з роз'ємами повністю розібрались, все показав. Переходимо до кнопки живлення. От вона. Сюди приходить після резистора провод. І посередині від неї відходить тільки один провод, як бачите, середній контакт. Дивимось, куди він йде. Показуємо. Він припаяний. От сюди, біля трансформатора, ось тут. От, як бачите, от цей пін, від якого пішла дорожка отуди. От він посередині між отим діодом чи конденсатором. От він припаяний. І навіть позначено, що це плюс, можливо, але це не точно. Далі. З кнопкою розібрали живлення, більше з неї нічого не відходить, все. Далі. Так. Далі. Угу. Цей провод показав. Цей показав. Далі. Це ідуть у нас контакти, чи плюс, чи мінус. Зараз я згадаю, чи анод, чи катод. Зараз дізнаюсь. Внизу у нас завжди плюс. Значить, внизу плюс. Значить, це плюс. Плюс іде сюди. Так. От він припаяний. Плюс внизу. Ще раз присвідчимося. От. Плюс внизу у нас. Там, де кнопка живлення. До того ж мота. От йдуть контакти на лічильники Geiger SBM20, це плюс, анод, і вони припаяні от сюди. Будете знати, куди плюс напряму припаяється на плату. Ось тут біля цього транзистора, оцей провід, от я його рухаю, припаяний до цього піна. Давайте з другої сторони його глянемо, він вільний. От він, біля цієї кнопки знизу. Якщо я не помиляюсь, так, не помиляюсь, це він, а ні, стоп, ні, не так все просто, ну, краще з цієї сторони припаюватися, зараз плату просвічу на сонце наскрізь. Так, от він. Плюс, аноди, щочки, лічильники припаяні от сюди. До нього і резистор припаяний, до цього самого контакту ось цей. А з цієї сторони цей пін, от, вільний ось тут. Далі пішли. Тут все розібрали. Все показав. Давайте зумер динаміку, де припаяний, покажу. Ось цей контакт до корпуса, от сюди. От, там дорожка така йде. Вище над регулятором. К2 на дорожці написано. І вона пішла вверх і вліво.
От сюди він припаяний. Ось так. На плату прям. Далі від нього йде ще от таких два проводи з середини виходить. І вони припаяні от сюди. Також на плату. Біля транзистора ось там контакт на платі. Отуди. Ближче покажу. От. І ще до корпуса припаяний ось тут один контакт, який в мене обірвався. Він припаяний також на плату от сюди. От. Біля транзистора. А тут є такий вільний пін. От він виходить з цієї сторони. Далі. Далі проводки вже йде верхній жмут. Він окремо зв'язаний був. Давайте подивимося. Почнемо від кнопок. Спочатку покажу, куди йде, йдуть катод лічильників Гейгера. Вони вверху. Біля екрану знаходяться. От вони. Вони спаяні між собою. Ось так. Тут катод і тут катод. Двох СБМ-20. І йдуть до крайнього контакту кнопки включення-виключення звуку. Отак виглядає кнопка. От як бачите. І з цієї сторони от крайній контакт зліва. Далі. З цим зрозуміло. Далі. І звідси з цього ж контакту зразу йде провід на плату. От він від катода. От його тут. Дивимося, куди він йде. І він йде припаяний от на самий-самий вершок плати. От сюди. От. От бачите, сюди. Під екраном з другої сторони вона виходить. От до цього контакту. До ось цього. Це мінус лічильників. Далі від нього дорожка пішла вниз і вправо. Отак. І отут конденсатор чи діод до нього. Далі продовжуємо, що ще на ці кнопки. Є ще середній контакт. Також провод припаяний до середнього контакту. Кнопка виключення звуку. Дивимось, куди він йде. Він йде на плату зразу. Припаяний от сюди. От він. Він пішов на плату від середнього контакту кнопки включення живлення. От до цього контакту. Сюди припаяний. Жирна капля олова така. До цього конденсатора чи резистора. Так. От сюди. Вище цієї дорожки. Ось так. Є. Далі. З цією кнопкою розібралися. Все, тут виходить два проводки. Я показав, куди вони під'єднані на платі. Далі. Залишається в нас жмут ось цих проводків. Вони саме найбільше їх і проблемно. Тут, подивіться, які макарони. Ця кнопка тільки відповідає за одне. Показує, скільки вольт на платі. Все. По суті, вона не потрібна. Я не користуюсь. Давайте я покажу, звідки, які, куди проводки йдуть. Почнемо ось так. Дивіться, як вона виглядає. От, покажу зі всіх сторін. Тут дві кнопки, одна і друга. І давайте почнемо з верхньої, ось цієї. Від неї відходять аж три проводи. Значить, лівий в такому положенні, як я зараз тримаю. От, бачите. Лівий, от він я його взяв. Зараз. Лівий контакт верхньої кнопки. Він йде на плату
Зараз перевіримо, куди він припаюється. От сюди. Так, зараз покажу. От сюди. От я його тримаю рукою. Він припаяний на платі. Ось тут, з другої сторони екрану. От до цього піну. Так добре видно. От він. Ось цього. Вільний пін там сам між цими резисторами. От. І нижче ножок, от, де розходяться між дорожками від екрану, розходяться. Далі. Далі середній пін цієї верхньої кнопки. Середній йде провод. Дивимося, куди. От сюди він йде. Середній йде от сюди. От припаяний, бачите. Показав вам. Видно все. От сюди він припаяний. Також вверху внизу дорожки горизонтально, він от посередині. Ще є чорний отакий дріт. От бачите, куди, самі бачите, куди він припаяний. Ось цього одного тільки лівого піна, от, біля мікросхеми зразу. А з другої сторони він припаяний от сюди. До ось цього. Ось цього піна. Це ні, до ось цього. От. Від краю, якщо рахувати, 1, 2, 3, 4, до 5. До 5, якщо від краю рахувати, це чорний дріт. Далі. І крайній правий дріт. Дивимось, куди йде. Крайній правий. На плату пішов. Верхні кнопки крайні правий. От сюди. От з краю. От сюди він припаяний. До другого справа. До цього піна. От бачите, і дорожка від нього пішла вправо. От сюди. Далі. До нижньої кнопки тільки два проводи припаяно. Дивимося. Лівий контакт нижньої кнопки пішов от сюди, до зумера. Припаяний от сюди. От я його тримаю. Зараз отут, біля транзистора, вон, бачите, такий пін. Він ніби вільний на платі, так, сам по собі, так, от він. Дуже чітко видно, от я рухаю проводом. Жирна капрола, припаяний. От, прямо вище мікросхеми, отаючи транзистор. Так, і ще залишився один провод, нижня кнопка. Який там контакт нижній, другий, тобто середній. Правий не задіяний, не припаяний, нижні кнопки тільки середні. Останній провод на платі. От він іде от сюди. От я його тримаю. От сюди припаяний. Вільний на платі сам, бачите, точка. От сюди. Ну все, я показав вам реально кожен проводок, звідки, куди йде. Ой. Так що, все ви бачили. Маркировки, номінали кожної КМ-конденсатора, кожної мікросхеми, транзисторів позолочених. Все показав вам. Тому, як прийнято говорити в кінці
цей відеоролика, ставити лайки і всю іншу другу чуш. От. От такі макарони. От розібрав, все показав. Так що, кому скучно живеться, ви вирішили такий дешевий старий стару рухлядь ремонтувати. От. По якійсь причині не хочете купувати, не купуєте сучасні дозиметри справні, то от все допоміг вам, все показав, кожен проводочок, все. Всі дорожки показав. Так. Ще, може, дорожки під екраном хтось цікавить. Ну, там вони навряд чи розриваються. Ну, ось так виглядають. Ось такий привод. Все вже бачили. Кому що потрібно, звертайтесь. От, може комусь треба плата, чи якась, чи трансформатор потрібен, чи, наприклад, ця мікросхема, транзистор, цей транзистор, чи зумер, наприклад, чи екран до цього приладу, чи корпус, чи там кришка, ось ця, звертайтесь, чи ось ця кришка, часто просять, звертайтесь. Якщо буде в мене в наявності, то з радістю можете в мене придбати. Ось таке. Ремонтом цього приладу займатись я не хочу. Мені легше просто купити новий. Але вам показав, бо дуже часто стикаються з такими проблемами і навіть просять ремонт зробити і так далі. Та я от пробігся і показав вам. Всю плату. Ще раз пробіжуся так. Всіх платах різних приладів. Так, це перший. От дивіться, плата другого. Ось така. Третього. Ось така. Плата. Четвертого. Вот вона. Ну все, вже знімаю годину, 59 хвилин зараз, вже рівно. Все, будуть питання, пишіть в коменти. Зробив корисне таке відео для тих, хто ремонтує. От. Всім до нових зустрічей.